Всім привіт! Продовжую робити ось цей бацинет з клапвізером, з гонзугелем. Прийшла у мене бармиця від кольчужника. Кольчужника звуть Павло Козак, посилання в описі. Тепер можна доробити деякі мілкі дрібні нюанси і робити гартування. Зараз на забралі поставлю клейма тут, і можна гартувати. Вже почав зав'язувати на гартування і згадав, що забув отвори для пришивання під шоломнику. А це дуже важливо. І після гартування їх потім просвердлювати взагалі не круто. Тут від краю виступаю 5 мм і потім так от приблизно на око розкидаю мітки, які потім треба буде накернити і просвердлити. Тут я вирішив піти, щоб якось було симетрично. Отвір під бочечку, отвір під пришивання і ділю напополам. Трошечки широковато. Зазвичай шаг для пришивання під шоломника десь ось такий. В цілому цієї нитки не видно, тому що вона ховається під бармою, під шкірою. Тому можна, мабуть, і так вийти з положення. Так. Десь місця є не дуже рівні. Я їх для себе запам'ятовую. І у момент керніння я це ще скоригую. Просто якщо тут шагати штангелем, це займе більше часу. Все одно десь щось буде не ідеально рівне, тому що вгадати і вирахувати так, щоб все приходило на ось такі кути, бачите? Кут-кутик і одразу пішли більш-менш рівні відступи. Ось, наприклад, тут у мене зварний шов у бацинета. І я зварний шов чітко обійшов, щоб в нього не свердлитись. Це більш важливо. Тут теж у мене зварний шов, я і його перескочив. З іншого боку, звичайно, зварний шов зараз гарно відпущений, відпалений. Він просвердлиться без питань, але чого б собі не спростити трошечки життя. Оскільки купол досить глибокий, то дуже часто без такої довгої лапки не обійтися. До речі, моя робота дуже схожа на роботу з виготовлення посуду. Я намагався знайти якось, знову ж таки, на ютубі шукаю іноді майстрів, які роблять щось подібне до мого ремесла. І єдине схоже, крім інших майстрів по обладунках, це різноманітні виготовлення посуду. Особливо мені сподобались деякі японські відео, там, де традиційне виготовлення старовинного посуду, і там дуже багато схожого інструменти на мої, і я навіть подивився для себе деякі кльові штуки. І ось у них теж дуже багато різноманітних таких лапок, набагато більше, ніж у мене, і на них вони роблять різні кувшини і чайнички.
Накернили, тепер можна свердлити. Так, отвори під пришивання просвердлені, але треба обов'язково знімати фаску зсередини. По-перше, тут просто задирка є, а по-друге, в ці отвори буде пришиватися ниткою під чоломник, якщо там гострий край, то нитка, звичайно, порветься. Як бачите, оці нижні отвори понизу купола, вони легко прибираються, зінкуються, да? Вроді би це зінковка називається, коли фаски прибираються. Так, а ось тут вже трошки складно, але мені от це прислали, таку цікаву штуку, зараз я знайду її. Ага, ось воно так виглядає. Виходить така гартована штучка з лезом. І коли ми вставляємо в отвір, починаємо крутити ось так. І воно прибирає заусєніці. Задирки, тобто. Правда, це краще під дірочку 4 мм, тут у мене 3 мм. Ну, все одно, ось там, де складновато, можна ось і якби вишкрябати руками. Перший раз таке бачу. Цікаво. І до цієї штучки, до речі, наборчик іде. Різні формочки є, і прикольно, що можна десь ззовні, ось цим, наприклад. Якщо ви ззовні деталі залізли, а фаску внутрішню прибрали, якщо немає доступу. Ух ти, Made in Israel, прикольно. Я такого ще не тримав в руках. Нуга? Ага, о, дивіться. До речі, ось постачальник цієї штучки. Вдруг кому потрібно буде. Вот. Взагалі-то воно, здається, пристосовано для прибирання задирок в трубах, наприклад, ви там трубу зрізали і зсередини там дуже важко прибирати, то ви цією штучкою раз і пробіглись і все, і збили ці задирки. От. Ось цей спосіб, він ручний і трошки, може, довговато буде, особливо, якщо багато у вас отворів. Ще один варіант, це знову ж викрутка від Intertool. Є ось, до речі, насадочка така, типу зінковочна, але вона така щось слабенька, якщо чесно. Вона одразу там убивається, таке відчуття, що воно не гартоване. Ну, китайське не дуже гарно зроблено. Вот. Бо є багато речей китайських, які гарно зроблені, і ними можна користуватись. А ось ця штука – ні. Ну, знову ж таки, залізли всередину. За рахунок того, що викрутка маленька, і ще й підсвітка є, то в цілому працює, і залізти можна. От. Хоча теж воно трошки, за рахунок того, що не швидко крутиться патрончик, то не так швидко прибирає, як повноцінна дрель. І зараз спробую ще якесь взяти свердло. Ось є патрончик маленький такий. У мене і якийсь, треба в свердло ще знайти. Ну, все одно таке довге виходить, бачите, така збірка. Ну, тому що оцей патрончик довгий. Хоча патрончик можна і обрізати, якщо що. І так, чи залізе воно із свердлом? Ну так, впритик залазить. Ось.
Просто свердло реально гризе, а ота зінковична штучечка, вона типа ні о чому. Не знаю, може дерево гризти. Коротше, підрізав я цю штучку, щоб не було таке довге. Вот. Не зря цей патрончик взяв. Бо взяв, тому що він прикольний. Поки що лежав, нічого не робив він. А зараз реально можна і залізти. Схема, мабуть, сама вдала. І швидко робить, якісно там прибирає. Так, ось я зафіксував перед гартуванням. Зазвичай я фіксую нижню частину шолому десь в 2-3 точках і десь тут ще зверху. Бо при нагріванні може починати вивинатись матеріал і потім так і залишиться. Додатково ще, зважаючи на те, що є сильний зазор між забральником, ось тут треба було додати теж фіксуючі такі планки, бо покрутить. От. Потім це все зрізається. Зараз ставимо на гартування. До речі, я перед тим, як відкривати пічку. Зараз в пічці 800 градусів. Я чув, не знаю, чи це правда чи ні, що дихати гарячим повітрям не дуже корисно для здоров'я. Ну, навіть я читав просто, що люди, які працюють біля гарячого, у них можуть з'являтися деякі проблеми з диханням, з нюхом. От, пересихає у носі постійно. То от, перед тим, як відкривати пічку, я зазвичай роблю вдихаю повітря, щоб не дихати гарячим повітрям. Плюс треба одразу продумати, що от у вас повинна бути рукавичка, ви туди будете трошечки опускати шолом. І ще я продумаю одразу, яким чином я буду цей шолом, якою стороною макати у воду, бо там буває теж нюанси. Бо коли я буду витаскувати, мені треба зробити це максимально швидко і обережно, щоб не вдарити ні пічку, щоб не вдарити деталь, щоб її не погнуло, бо вона ж м'яка буде. От, ось такі от нюанси у нас при нагрівах. Ставити деталь теж треба м'яко, не вдаряючи об нижню плиту, щоб вона не розбивалась. І опускати кришку теж треба м'яко, бо вона якраз притискається до футіровки, щоб його не роздовбувало. От. До речі, пічка супер класна. Замовляв у одного дядьки в Харкові. Всім рекомендую, тому що у мене були від нього дві пічки. Була одна перша, яка працювала від одної фази. Від 220. От. І вона мене виручала. Ця пічка, вона на три фази. Вона вже трошки більша і трошки мощніша, але от посилання буде під відео. Там спеціаліст, який шарить. Бо коли я звернувся, першу пічку шукав, і треба було мені тільки на одну фазу, то мені всі сказали, що такого неможливо зробити, пічка не зробиться, пічка працювати не буде. От. І взагалі закручували мені дуже великі гроші. А там чувак такий каже, а що? Ось так, ось так, ось так і буде працювати. Ну я повірив, взяв у нього, придбав тоді першу піч на одну фазу. І дійсно вона працювала, і ще й працює тепер у мого знайомого, бо я її вже продав, ту стару пічку. А ця піч класно працює, от, я дуже задоволений, тому рекомендую, посилання в описі. Так, нагрілося на 830 градусів, тому можна гартувати.
Ось це шолом загартований. Тепер йому треба зробити відпуск. І все, можна буде розбирати, шліфувати та збирати на чистову. Поки там у мене шолом відпускається, можна поробити бочки. Ось це я називаю бочечка. Це кріплення для бармиці на шолом. Зараз вона має просто таку просту циліндричну форму, а на нашому джерелі історичному воно має трошечки вигнуту форму, тому треба вже трошки доправити. Раз таке діло. Бочка, здається, рівна, а мабуть, патрон трошки убитий. Візьму іншу дрельку. О, да, ось це вже не скаче. А ось це вже готова така, ну, майже шліфована бочечка, яка більш схожа на історичне. Ось давайте ближче покажу ще. Ось така формочка. І вона така типу, як середньовічна. Щоправда, зазвичай вони були такі латунні, тобто вони не кувалися, не вишліфовувалися, а це литво було. Хоча, здається, були і сталеві. Да, і щодо питань моїх нігтів. Я граю на гітарі. От. Тому треба нігті. На одній руці. Ось вийшли такі бочечки, дуже красиві, дуже прикольні. Так, загартувався, відпустився, і тепер треба його шліфувати. Тут зараз багато чорної окалини, і щоб не забивати абразивні круги перісткові, я трошечки зіб'ю каменем, ну і потім вже наждаком шліфувати. Ось зашліфував, тут десь 2 години роботи, майже 2, і залишилось трошки руками, мочалочки.
Іноді шліфують фінал, роблять круговими рухами і роблять такі, ну, кругове, коротше. Але мені більш подобається, коли йде рисочка до рисочки. Але завдяки тому, що форми складні, треба іноді, наприклад, тут на конус, треба зводити всі лінії в одну купу. Ну і іноді буває теж такі цікаві моменти, де треба прямо домальовувати. Ну що ж, купол, можна сказати, пошліфований. Ну тепер забральник.